Доброго дня! Зараз я вам розкажу про таку функцію камери HTC One як панорамний знімок. Все, що для цього потрібно, зайти в віджит камери, вибрати опції, панорама, і телефон сам нам запропонує, підкаже, як зробити правильно знімки. Нажимаємо на знімок, слідкуємо за підказками. Телефон робить автоматично 5 знімків, після чого вони формуються в один панорамний знімок. З допомогою цієї функції дуже просто можна зробити, сфотографувати чудовий знімок природи, який не вміститься на звичайній фотографії. Я рекомендую HTC.